У Харкові відзначили Курбан-Байрам – свято традиційне для мусульман у всьому світі. Об'єднав різні національні діаспори Карімі Патша. Це праздник, чому суть? Це історія наша віри. Це історія наша релігіозна віри. Це ми ежегодно в Харкові проводимо. К сожалению, два года в связи с вирусом корона ми не могли собраться. Ні Новий год не могли відмічати, ні Ід ал-Фітр відмічати, ні другі праздники. Ну, перший раз ми менше кількість, але все одно ми зібрали, тому що наші діти знають свою культуру, свою традицію. А також наші харківчани, які сьогодні в нашому праздникі, вони познайомилися з нашою культурою. Це день примирення, день дружби, день того, щоб допомогти людям. Жертвує себе зараз других нуждаючих, тому ми проводимо сьогодні цей праздник. Захід відвідали також і почесні гості. Я хочу вам пожелати міра, согласия, вашим сім'ям здоров'я, процвітання. Ну і в вашому лице поздравити всіх мусульман Харкова, України і всього міра з цим прекрасним праздником. Міграційна служба допомагає національним діаспорам і сприяє їх інтеграції в українське суспільство на законних підставах. Часто обращення все-таки в зв'язку з тим, що в їх странах зараз відбувається, це Афганістан, Таджикистан, ну, в Азербайджані зараз на даний момент спокійно, але афганці і в Таджикистані у них зараз дуже велике кількість обращень в качестві біженців. Якби вони обращаються к нам за статусом біженців або дополнительної защити в зв'язку з конфліктом в їх країні, ми в настоящее время дуже великий поток пішов із Афганістану, к сожалению. Для самих афганцев. Мы в этом вопросе очень оказываем им очень большую поддержку. Пожелать всем мусульманам и не мусульманам, чтобы их жизни Господь Бог, Аллах совершил чудо, и все их мечты, все их планы сели и сбылось. Несмотря на то, что не то, что мы живем в Украине, поэтому мы соблюдаем свои традиции, обычаи. І хочу поздравити всіх мусульман з наступившим праздником Курбан-Байрам. Дай Аллах їм здоров'я, довгих життів, України, мир і просвітання. Аніка разом із батьками приїхала до України давно. Харків вважає рідним містом. Зараз багато з наших афганців є гражданами України. Тобто ми рівносильно уважаємо культуру і традиції України і в той же час намагаємося підтримувати свою культуру. Ми відмічаємо Новий год, який в Україні відмічається, праздники, які на Україні відмічаються. Звісно, тому що багато тут народилися, багато виросли, навіть ті, хто приїхали тут жити, вони адаптуються. І вони благодарні тому, що у них є можливість бути на мирній стороні. Ні, то есть, естественно, мы как бы ассимилируемся с обществом здесь. Вот. Но в то же время, конечно, мы хотим соблюдать свои традиции. И мы отмечаем Новый год, праздник Ид и также праздник Рамадан. Але майже в кожного з них на батьківщині залишилися рідні люди. Сейчас Ид не бачат, Ид Курбан сейчас не бачат, а мы поздравляли всех афганцев, которые живут в Украине, чи за границу, чи в Афганистане. Всем поздравлял, всем желал удачи. Традиция осталась, у нас все как надо, мы так празднуем. Ну все как в Афганистане, тут тоже мы так. Мы постараемся все держать, как надо. До слова, Курбан-Байрам вважається одним із головних подій для мусульман. Свято – жертвопринесення. Знаменує закінчення хаджу – паломництво, яке пов'язане з відвідуванням міста Мекка та його околиць. На Курбан-Байрам відвідують мечеті і моляться. Прийнято приносити жертву і робити добрі справи. Після святкування Курбан-Байраму у Харкові близько 60 дітей отримали подарунки. Вкладникам хороших хотів, хороших канікулах, і щоб всі були щасливі.